Вітаю вас, з вами Софія Федина та передача «Топ-тема», в якій ми говоримо про найактуальніші події у нашому суспільстві. Коли ми хочемо розбудовувати українську державу, ми часто акцентуємо саме на політиці, економіці, соціальних різних питаннях, але насправді часто ми забуваємо найголовніше. Щоб Україна була сильною, вона має бути єдиною. Щоб вона була єдиною, усі регіони України між собою мають добре комунікувати і розуміти одне одного, навіть якщо вони є дуже різними. Проблема з порозуміння і єдності особливо постала перед нами в часи Майдану і в часи початку українсько-московського конфлікту. Що ж робиться заради того, щоб поєднати наші різні регіони України і дати можливість зрозуміти, що ми є єдина українська держава? Про це ми й поговоримо сьогодні з гостями нашої студії. А сьогодні, насправді, у нас є велика приємність вітати координаторів і учасників потягу української єдності «Труханівська Січ», який сьогодні зараз у нас перебуває у Львові, буквально на днях приїхав сюди до нас і подорожує з Західною Україною для того, щоб розповісти і показати, наскільки ми єдина країна. Я вітаю у нашій студії наших гостей. Це є Микола Бондар, координатор та ініціатор цієї акції «Потяг єдності Труханівська Січ» та одного зі співорганізаторів, а також волонтери Сіверсько-Донецька, азербайджанця за національністю Аріфа Багірова. Сьогодні у нас ще будуть гості у цій студії, так що слідкуйте за нашою передачею. Що ж, вітаю вас, дякую, що знайшли вітаю. Час завітати до нашої студії. І одразу моє перше запитання, я думаю, більшість жителів Львівщини, воно цікавить, що спонукало зробити такий проєкт, як «Потяг єдності», і завдяки кому він став можливий, і ви приїхали сюди, і не тільки сюди. Пане Миколо. Направду спонукало те, що від початків, ще мабуть до Майдану, не мабуть, а точно до Майдану, ми пробували комунікувати при тому всьому, що практично всі органи державної влади, різні органи державної влади і самоврядування цьому заперечували і перешкоджали. А ви сам звідки? Я сам з Хмельниччини. Хмельниччина і Сіверсько-Донець. Клас. Враховуючи, що в часи Майдану зійшлися багато людей на Майдан, різних людей, це були зріз суспільства і фактично представників зі всієї України. І коли ми почали там спілкуватися, виявилося, що в нас дуже багато все-таки спільних проблем, спільних ідей. І основною ідеєю це було саме об'єднання, як мінімум. Так? Тому, маючи вже участь у так називаємій зоні АТО, а направду я рахую, це війна, на війні і в вигляді волонтерів, мої підрозділи і хлопці, які входили в мої підрозділи або входять, вони зараз продовжують воювати, захищати. Хтось волонтерить, ті, хто відвоювали вже, хтось... А ви в якому підрозділі воювали? Ви кажете, мій підрозділ. Ні, підрозділ, який був створений під час Майдану, і де були об'єднані ряд козацьких організацій, були ваші представники із Львівщини, які на сьогоднішній день так само тільки повернулися звітом, які там виконують свої обов'язки, які воюють. Були представлені ми у всіх практично підрозділах, і на сьогоднішній день є, починаючи від добробатів і закінчуючи фактично всіма підрозділами, які на сьогоднішній день захищають Україну. В тому числі ті, які ще не мають статусу. Тому... Повертаючись один раз з такої от поїздки, коли ми завозили черговий автомобіль фактично на війну для наших побратимів, які потребували в тому числі і техніки, повертаючись назад, ми мусили повертатись, не було транспорту назад попутного, і ми поверталися залізницею. І так само не було квитків, прийшли звертатись до залізниці, вона в черговий раз нам допомагала, і ми їхали в купе. Досить комфортно, і витягнули ноги, вирівняли, і було місця багато. І ми подумали про те, що в якомусь жарті, в принципі, там перед тим доби чотири ми не спали, і воно таке було, стан такий був, і так, от би було добре, скільки влізло би, наскільки більше би влізло би і в вагон, і людей, і все решта. І коли ми повернулися в Київ, почали говорити про це з рядом волонтерів, в тому числі відомих, хто як сприймав це, але, в
принципі, ніхто не заперечував, а ідею того самого об'єднання вже розуміли на той час майже всі. І таким чином ми звернулися до, ну, кожен звертався до своїх знайомих, якось якби це все народилося. І Львівщина нам цьому досить сильно допомогла. Якщо брати, наприклад, Вінники, це крайня точка, з яких діти з інтерната разом з мером Вінників, який теж долучився до, і я рахую, що він є організатором, хоч він не має права про це говорити, він є там на сьогоднішній день на обраній посаді, так? Так само ряд депутатів відомих ваших земляків, це Оксана Юринець, це Ярослав Дубневич, які теж були такими локомотивами, але без права піаритися вони виконують це право. У нас нема політичних, політичної приналежності, у нас це заборонено, у нас є три прапори, які можна піднімати на борту потяга, це державний, національний і козацький, червоно-чорний, той, який має довгу історію вже після доби козацтва, який так і продовжує бути тут. Властиво, це вже є третій потяг, який їздить теренами України. Куди їхали перші два потяги, властиво? Я зараз скажу, два потяги перших їхали на схід, один їхав в Донецьку область, там, де ми змогли доїхати, куди могла довести нас залізниця, і ми роз'їжджалися далі транспортом, автомобільним транспортом. Ми не закривали тільки станції, ті, до яких доїжджали потяги, а закривали все, що було навколо, фактично населені пункти і невеличкі, в тому числі безпосередньо з відвідуванням передової. І другий потяг був на Луганщину. Але з самого початку ми розуміли і говорили, і спілкуючись в якомусь такій в своїй спільноті, я ж кажу, що у нас там більше, ну вже на сьогоднішній день більше сотні волонтерських організацій, в тому числі всеукраїнських відомих організацій, доєдналися до цієї ідеї. В нас є на борту потяга представники чотирьох міністерств, це є погодження з ними. У нас є унікальна ситуація практично, бо це вперше, якщо брати з 2013 року, де ми змогли об'єднати разом всі фактично гілки влади, в тому числі місцеві. Десь вони долучаються до цього, десь вони не хочуть. Так само, як і на Сході у нас є, на жаль, прикрі випадки, і на Заході ми їх бачимо такі самі. Але при тому всьому, це унікальна ситуація, коли громадське суспільство, волонтери разом об'єдналися з державними структурами різними. Залізниця теж представляє, це Міністерство оборони, Міністерство освіти, Міністерство культури, ну і інфраструктури, це державна компанія «Залізниця». Так, оце всі фактично долучилися до цього, наповнили його змістом. І ідея була яка, щоб привезти сюди і показати, що все-таки до чого приводить безразлічі мовою оригіналу. Там пан Аріф зараз буде доповнювати мене. У нас є вже, ми екватор вже пересікли, вже можемо говорити про якісь здобутки. Ми дали можливість поспілкуватись молоді на гострі теми або на дуже гострі теми, бо нам на сьогоднішній день завжди говорять про те, що ну, пробують говорити від імені народу. Відомі люди. Властиво, але що входить в програму вашої поїздки цього разу? У вас багато міст запланованих і вже проїханих. Ну, вибачте мою російську. В каждом городе что-то особенное, то есть это не шаблонная какая-то программа, то есть в каждом городе какие-то свои особенности, какие-то свои нюансы, которые не повторяются. Вообще, очень такой вот, мне больше всего нравится вот формат дискуссий с местными студентами, колледжи мы посещали. Ну, интересно, потому что на Майдан первые вышли студенты, и вообще студенты всегда были двигателем изменений, преобразований. То есть это люди, которые мыслят наперед, это люди, которые будут жить в этой стране больше нас, старших, просто чисто по физическим таким кондициям. И просто интересно, о чем они думают, как они между собой общаются. И вот мое такое вот наблюдение, что молодежь между собой гораздо быстрее находит общий язык, чем люди в возрасте. То есть они более терпимы, они более там, ну вот меня поражало, они иногда там, когда вот, ну, обостряют, они: я уважаю вашу точку зрения, вот, но считаю по-другому. То есть там, где старшие могут там упереться, то нет. Ну, они и были такие моменты, когда там после школы они там обнимашки, целовашки по несколько раз и друг друга не отпускают, и друг друга зафоловили в инстаграмах, в фейсбуках, контактах. Вот, и вот это то самое основное, то, ради чего мы приехали, чтобы вот сшивать страну, которая разрывает. Разрывает ее, увы, не только снаружи, а изнутри.
Ну, властиво, в мене питання. Ви представляєте абсолютно іншу національність. Так, я розумію, що ви жили на, і живете на території України. Да. Як ви включилися в цей активний волонтерський громадянський процес по розбудові України саме? Ну, я не только одну национальную, а сразу нескольких, азербайджанскую, еврейскую и еще другие. Действительно, украинской крови у меня нет ни капли, но я родился здесь, родился в Северодонецке, другой родины у меня нет. И я понимаю, что созидание страны – это дело не исключительно украинцев, а всех, кто живет в ней. Потому что вот наши края, они очень, как бы сейчас можно говорить, мультинациональные. То есть у меня там родители с разных мест, то есть это вообще исторически там, ну, вот Северодонецку, например, 82 года. То есть это город с нуля, и заселяли его, ну, вот во времена Советского Союза абсолютно со всех краев. И поэтому у нас очень много вот патриотов без украинских корней. И в то же время многие украинцы с такими яркими фамилиями украинскими, они, ну, как бы выступили на другой стороне. То есть это вопрос даже не национальности, а вопрос своего отношения к стране, в которой родился, живешь, и которая кормит тебя. Чи не було у вас там на місці небезпечно і страшно ставати саме на українську позицію? Та, ну, не так уж и страшно. Ну, на самом деле, ну, волка бояться в лес не ходить, и мне гораздо более страшно быть, ну, как бы так, грубо говоря, овощем. Вот, который ждет, пока кто-то за него что-то решит. И вот это вот, ну, действительно страшно. А где-то что-то пойти, рискнуть ради чего-то правильного, ну, как бы очень даже и почетно. Ну и как бы раз уж на то пошло, то опять же то же самое там воспитание, то смерть в бою, ну это и казацкая тоже тема, то есть за что-то хорошее, это почетная смерть. Все мы умрем когда-нибудь, просто вопрос как. И, ну и вот это в принципе, ну а тут цель была реально очень серьезная, правильная, поэтому даже если бы что-то меня поджидало бы, то не просто так. Ну, перш за все, від себе особисто, думаю, від всіх наших телеглядачів хочу подякувати за те, що не боялися, бо нам на центральній, західній Україні легко не боятися, а у вас там трошки інша ситуація. Яких вже результатів вдалося добитися саме цими двома з половиною, скажімо так, потягами єдності, і що ще очікуєте? Ну, я розкажу про тих два попередніх, хоча і наслідком того, тих двох попередніх, я думаю, є знайомство і з Зарифом моє, бо десь ми робили одну справу, я був там неодноразово в його місті, але я не знав, що він є, він, мабуть, так само не знав, що я є, як мінімум. О, наслідком є на сьогоднішній день, що, наприклад, до прикладу, якщо брати, це україномовне радіо, Радіо Галичина, яке почало на День Незалежності свою роботу на Луганщині. А якщо взяти скорочення певні, які там є, в нас є Слов'янська Січ або Сватова Січ, на Луганщині Сватова Січ, то якщо взяти скорочення ці, то там СС Галичина коли звучить, знаєте, то росіяни відірвати від радіо неможливо, і там сепаратистськи налаштованих людей, бо вони чекають, коли буде врешті-решт поданий рецепт, як розділювати младенця. А виявляється, радіо нормальне, спокійне, цікаве, яке старається бути сучасним, яке не утворилося на Майдані, що саме головне, що і багатьох дивує. Так? Наслідками є створені отакі певні комунікації між людьми, які там теж проживали. Бо одне діло, що я з Хмельниччини не знав Аріфа, а він мене не знав, досить далеко проживали, так? Але вони навіть не знали своїх сусідів. І потяг дав можливість об'єднатися, перезнайомитись. І на сьогоднішній день є спільноти, які вже утворилися, які починають діяти, які діють якраз на розбудову України. Властиво, коротко. Люди, які попадають до цього потяга, це є люди з конкретної організації чи всіх, хто зголошується? Ми вибирали свідомо, бо коли нам говорили, що давайте ми дадим таких, як надо, то, ну, таких, як надо, я не знаю, яких надо. Ми брали всіх, і в нас є різні зовсім люди, які були незнайомі, і цей досвід навіть об'єднання всередині потягу, це теж є досвід. Насправді, це праця, кожноденна, цілодобова праця. Потяг, який приїхав зараз до Львова, це є люди з яких регіонів? Це в основному більшість людей, це молоді люди в більшості, старшокласники і студенти з Луганщини, з Донеччини, причому самого передка, як правило.
правило. І волонтери, які такі самі, як Аріф, у нас є багато досить цікавих людей, ми не зможемо їх тут вмістити, бо 200 чоловік. З 200 чоловік дорослих у нас там є 30, здається, чоловік. Все решта – це є молоді люди, бо завдання було дати поспілкуватися саме молоді, молоді з молоддю. Що ж, дякую пану Миколі Бондарю та Аріфу Багірову за нашу зустріч. Зараз, будь ласка, увага на екран. Сюжет про одну із поїздок саме на схід України потягу Української єдності. А після сюжету зустрінемося саме з цими молодими людьми. З Києва до Донецької області вирушив потяг єднання України «Труханівська Січ». Основна мета національно-патріотичного проєкту, який діє за підтримки президента України – просвітницька робота на звільнених територіях задля зміцнення взаєморозуміння жителів різних регіонів. З 10 вагонів потягу 2 відведені під кінозали, в яких жителям Донеччини демонструватимуть українські художні та документальні фільми, а також мультфільми для дітей. Ще 3 вагони заповнені подарунками для дітей та українських військових від жителів центральних і західних областей. До всеукраїнської акції «Потяг єднання України Труханівська Січ» активно долучилися і військовослужбовці Збройних сил. Військовослужбовці мають піднесений настрій, тому що прийняти участь в такому проєкті – це честь і можливість підняти моральний дух наших захисників. Тому всі готові виконати поставлені завдання і підтримати наших вояків на сході України. На шляху до перших міст Донецької області потяг зробив зупинку у Харкові. Просто в приміщенні вокзалу учасники проєкту спільно з місцевими творчими колективами влаштували концерт для харків'ян та гостей міста. Тут же можна було відвідати майстер-класи по виготовленню сувенірної патріотичної продукції, взяти участь у плетінні маскувальних сіток або здійснити благодійні покупки. Ми привезли цікавих людей. Сашко Лірник у нас художній керівник, є багато колективів, які є відомі, і не тільки відомі в Україні насправді. Ми хочемо показати Україну з усіх боків. Ну і лишній раз переконатися і доказати те, що Харків – це теж Україна. Так само, як і Київ, так само, як і ті території, які, на жаль, на сьогоднішній день окуповані. І привезти ще шматок позитиву з Харкова туди на схід. Труханівська Січ розпочне свою роботу у Слов'янську, потім відвідає Бахмут, Лиман, Краматорськ, всього 10 міст. Віталій Саранцев, Данило Іщенко, час ще. Що ж, повертаємося до нашої студії. Я маю приємність представити нових гостей нашої студії. Це є пан Анатолій Водолазький, народний герой України. І для мене це величезна честь навіть просто сидіти поруч. І це так само волонтери і громадські активісти з Сходу України. Це Тимур Клочко з Сєвєродонецька і Антон Богомолов зі Слов'янська. Шановне товариство, приємно вас знову ж таки вітати у Львові. Ви приїхали поїздом Української єдності. Що це для вас значить і з якими відчуттями ви сюди їхали, пане Анатолію? Я би хотів услышати молодежь. Ну, молодежь, давайте молодих, а потім вас. А ми думали старшим почати дорогу. Тимуре, давайте, починаємо. Хорошо. Меня пригласили сюда. Я всегда очень хотел побывать в подобной акции. И, ну, для меня это прежде всего новые знакомства. Как бы с моей стороны это принести свою культуру, объяснить, как мы там живем. И в то же самое принять другую точку зрения. Хоча другої точки зрення як такої нет. У нас все похоже, все схоже. Властиво, ви живете зовсім в інших реаліях обоє, ніж ми тут у Львові. Ви живете на грані з війною. Як відчувається взагалі от, потреба діалогу поміж різними регіонами України саме у вас там? Я би не сказав, що там є велика різниця. Війна навізді, війна і здесь, і там. А діалог, звісно, необхідний, тому що є така різниця, що люди мало путешествують і не знають місцевих реалій. Антон? Так, ну, по-перше, так. Взагалі ми приїхали сюди, аби познайомитися з людьми, показати, що на сході України є такі самі люди, як і на Західній країні. Тобто, що не треба Україну ділити там, на схід і захід. Тобто, ми єдина країна, тобто, один народ, перше одна сім'я. Перше у Львові? Ні, я вже в четвертий раз.
Властиво, вам вже довелося проїхати цілий ряд міст. Це і Вінниця, і Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Тернопіль. Які враження? Ну, чесно кажучи, дуже все подобається. Гарні міста. Той самий Кам'янець-Подільський, блін, там дуже красиво, дуже добре приймали нас. Що ще є у програмі, окрім екскурсій? Есть еще встречи. Самое главное – это встречи с местными активистами, студентами, школьниками, чтобы мы налаживали общий контакт и, возможно, в будущем сделали какой-нибудь общий проект. Ну, властиво, я знаю, что в поезде вас объединяли люди из разных регионов, из разных средовищ абсолютно. Как идет диалог в середине группы, новостворенной группы? Абсолютно верно, да. Ну, бывает так, что иногда возникают какие-то мелкие конфликты на почве, кто-то тарелку не помыл, кто-то борщ слил. Но на самом деле находятся общие интересы у людей из разных городов, как бы, с которыми мы никогда бы не встретились, наверное, если бы не эта поездка. Чи це все їдуть однодумці, чи є люди, які мають іншу позицію, от, наприклад, цей поїзд є саме для того, щоб вони її поміняли? Ну, вони, можливо, є, але є, я дуже, знаю, не є. Дуже показує це, так, тому що тут бандерівці, які їдять дітей маленьких російських. А у вас цей міф, так. Він так і присутній? Ну, я. Ну, це перше, що сказала Лавдіївка. Вот у нас дети прямо с поля военных действий, можно так сказать. Вот это первый был вопрос, где оказался этот вопрос. Чи нас там не съедят? Да, это запросто, это элементарно. Почему? Потому что информация со стороны России вот, очень сильно, я не знаю, как это сказать, вот, они очень пропагандируют это все. Не могу я. Они очень ранимые дети. Вот. Я хочу сказать, что я бы вот хотел услышать мнение молодежи по этому поводу. А основная цель, занимаюсь военно-патриотическим воспитанием, я уже второй раз на этом поезде. Вот. То же самое мы делали первым поездом в Дружковке, в Константиновке, в Славянске. И дальше. Тоже дошли мы до Авдеевки. А сейчас мы ту же самую работу делаем здесь. Властиво, пан Анатолій, я знаю, что вам багато через що довелося пройти. Чи щось змінилося у вашому от житті, у вашій життєвій позиції? Чи на чомусь ви зараз більший акцент ставите? Що треба зараз робити? Нужно воспитывать молодежь, нужно работать с детьми. Как с вашими, так и с нашими. Они просто наши дети. І нужна робота. Ну, властиво, я так розумію, що абсолютно всі у цій студії вважають, що цей поїзд може дати дуже багато для до порозуміння. А які основні проблеми от є от в світоглядах? Чому весь час оце от порозуміння поміж регіонами в нас виходить таким каменем спотикання? Що відмінне, основне? Тому що в тих регіонах було прийнято їздити відпочивати в Крим, в Ялту. А в эту сторону как-то не работало. 25 лет не работала пропаганда, что здесь есть прекрасные люди, люди такие же прекрасные, есть даже намного лучше, чем наши. Вот. И поэтому очень мало информации было за ваш край, вот, полностью западный край. В данный момент дети общаются, встречаются, делятся друг другом впечатлением, плачут, рассказывают. Что у кого навалило. Які ваші враження? Що ви бачите зараз, що треба було би зробити? Ну, крайне, я вижу, що є заблуждення, і у нас і здесь є много заблуждень. Наприклад, ну, крім снігирів і бандерівських дітей. Не, ну, я вам скажу, що ці шутки взагалі обідні, на самом деле. То есть, если к нам такое говорят, как будто мы в это верим, и, не знаю, как будто нас за дураков держат, на самом деле. Это не очень приятно, когда так говорят. А в том, что у некоторых людей есть такое впечатление, что здесь какой-то уж невероятно огромный патриотизм и что люди немножко по-другому мыслят. На самом деле не все так гладко, не все так есть, как говорит. Нажай. Понимаете, у нас везде наклейки, что работа в Москву, а здесь в Польшу. Поэтому, знаете, это просто отражение наших реалий, нашего общества. Угу. Оно везде одинаковое. А на каком грунте еще нема порозуміння? Які ще моменти ви можете зауважити? От ви приїхали сюди, наших два середовища зіткнулися, схід і захід України.
Не, ну в общем-то, по общим-то тезисам у всех все понятно, всем все хорошо, всем все нравится. Наскільки я знаю, зараз і ну, з часів Євромайдану ви активно займаєтеся громадською волонтерською діяльністю. Можливо, кілька слів буквально, що ви робите, і щоб наші, зокрема, молоді люди, побачили, що не вони одні активісти. Ну, займаємось волонтерством, тобто ось нещодавно у нас, я не знаю, як зараз, звісно, у Слов'янську було дуже холодно, і ми допомагали військовим, які там стоять у нас на блокпостах, які цілими днями стоять, ото охороняють місто, їм нема чим топити, тобто нема дров, аби зігрітися хоча б трошки. Тобто ми кинули оголошення, типу, ось збираємо дрова, там, у кого є там, хоч трохи, там, хоч 2-3 таких брьовнишка, типу, телефонуйте, ми приїдемо, заберемо, все піде в армію. Тобто відкликались люди, допомагали. Ну, коли ми їхали, вже трохи так тепліше стало. Зараз я не знаю, що там, на жаль, яка погода. Извините, пользуюсь случаем. Вот, мне бы хотелось, вот, работаю с бойцами по частям, по батальонам. Вот, с нами едет один мальчик, Тарасочек там есть такой. Так тот первый уже больше, ну, тонну это точно, он передал молока. И хотел бы передать привет 12-й, 26-й, 53-й, 81-й, 122-й, которые пили наше молоко, и пускай помнят о нас. Вот уже приятно, дякуємо. Я в свое время в 2014-2015 году тоже занимался волонтерством, мы возили еду на передовую, был на передовой, видел обстрелы. И это было то чувство, когда ну, мы вдвоем ехали, а за нами стояло около двух десятков людей, которые нам передавали эту пищу, готовили эти котлеты жареные, запах жареных котлет до сих пор меня преследует. Также я занимаюсь еще общественной деятельностью, мы организуем тренинги по культурным мероприятиям, там, общественным деятельности, а также я всех всегда приглашаю в Северодонецк и организуем небольшие экскурсии по нашему городу и даже их у себя селю, так что все, кто хочет, приезжайте, будем рады видеть. А проблемы, почему-то я думал, что мы приедем, сюда приедем, у вас меньше проблем, а проблемы одни и те же, что у вас, что у нас, очень много работы, эти вопросы нужно решать, я просто не буду озвучивать все эти проблемы, но они одинаковые, как у вас, так и у нас. Властиво, цей потяг називають «Спробуй зшити Україну», щоб Україна більше розуміла одне одного. Знаєш, що зараз вже планується четвертий потяг на південь України. Ми маємо дуже багато загальноукраїнських проблем. Ну, з одного боку, ці всі е-декларації, які вбивають кожного волонтера на повал. Ми маємо проблеми з корупцією, ми маємо проблеми зі сміттям, ми маємо проблему основну з цим вторгненням. Мені би хотілося, ну, я знаю позицію наших західників, мені би хотілося почути вашу позицію щодо того, наскільки ви бачите реальним відновлення територіальної цілісності України і перемоги. Наскільки це далеко і що для цього потрібно? Пане Анатолій. Ну, в принципі, от наш поїзд – це маленька нова країна. Ми намагаємося створити її по своїм правилам, по своїм законам. От як він зробить, цей поїзд, ми побачимо. Хлопці? Я могу сказать, что за 2 года моих активных путешествий, я могу сказать, что ничто так не объединяет людей, как путешествия в разные регионы. Чем больше будет путешествий, тем меньше будет войн во всем мире. Так, ну, с приводу сшити страну, Україну. Так, ми зараз її намагаємося сшити, як то кажуть, її поділили, можна сказати так. Якби цей потяг був організований там хоча б 10 років назад, там, або 15, ну, був цей схід, Різдво разом, їздили ж до нас сюди після Помаранчевої революції, по-моєму, 2 роки підряд, ну, так само. Чесно кажучи, от я за себе скажу, я жив у Слов'янську, я далі, ніж за Донецьку область, не виїжджав. Тобто я не знав, що там у Львові, у Тернополі, у Франківську. Тобто мені це було не цікаво якось. У мене була своя зона комфорту, з якою я не хотів виходити. Ось. А після того, як сталися оці всі зіткнення на тому ж Майдані або у нас на Донеччині, Луганщині,
блін, то треба щось робити, а не сидіти просто так, ото склавши руки. І тому якось так і вийшло. Пользуюсь случаем, я би хотів передати привіт воєнним. Є там такий класний мужик, класний патріот, і взагалі як солдат. Баграм, я передаю тебе привіт. Що ж, я буду дякувати гостям нашої студії. Нагадаю, це Анатолій Водолазький, Антон Богомолов та Тимур Клочко. І, напевне, від себе кілька слів скажу. Їздячи туди на передову, так само займаючись військовими, я бачу, наскільки їм потрібна увага від простих громадян, а не стільки від влади. Якщо ми будемо спілкуватися, якщо ми будемо робити спільні проекти, якщо ми будемо інтегрувати кожен регіон у життєдіяльність іншого регіону, тоді у нас знову ж таки закріпиться те громадянське суспільство, та волонтерська спільнота, яка в свій час може підміняти державу, яка в свій час може давати відсіч одному із найстрашніших ворогів у світі. Давайте ж тоді насправді щось робити, не покладаючи рук, не нарікаючи одне на одного, а просто робити конкретні справи, творити цікаві проекти і насправді єднати Україну. А ще побажання до усіх можливих мас-медіа. Не і декларації, не великий рівень корупції чи скандали в Верховній Раді є основними. Саме такі акції, як «Потяг української єдності», заслуговують на якнайширше висвітлення в усіх мас-медіа. І саме це дасть Україні зрозуміти усіх регіони. Дякую. З вами була Софія Федина та «Топтема». До нових зустрічей.